ми бачимо, що щось то й підгорає у них, якість ракет гіршає, навіть тих, які вони зараз виготовляють нові. Сподіватись на те, що у них літаки перестануть літати, не варто. Вітання усім, це «Панюта підсумки». Традиційно, не чекаючи кінця тижня, беремо важливі теми і спілкуємося з поважними людьми, розкриваючи ту чи іншу тему, ну і шукаючи відповіді, що на нас чекатиме вже завтра. Сьогодні, прямо зараз, гостем нашої програми є Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітання. Доброго дня, Олеже, вітаю. Радий вас бачити. Ну і хотів, хоч небо від моря трошки далеко, але хотів вас привітати сьогоднішньою важливою, мені здається, подією. Великий десантний корабель був вражений морськими дронами, і мені здається, що це гарна деталь, яка сьогоднішній день ознаменовує. Ну, звичайно, гарна деталь. Це не просто деталь, це корабель. Ще один корабель, який поповнив флот, підводний флот Росії на чолі з крейсером «Москва». Одразу, звичайно, дзвонять мені, бо вже люди звикли, що повітряні сили топлять флот. Тому що, ну, хоча й в доках та і так далі, ну, але чимало кораблів, власне, були уражені ракетами наших льотчиків. Ну, в координації, зрозуміло, з усіма силами оборони, які цей процес забезпечували, планували, організовували. Тому це дійсно гарна новина. Пане Юрію, але якщо говорити про повітря, ворожа пропаганда заявила, що сьогодні вони збили над Кримом, їхня протиповітряна оборона, 6 начебто українських дронів. Якщо говорити, якщо оцінювати протиповітряну оборону ворога в Криму рік до року, рік тому, наскільки вона була потужніша, наскільки вона зараз є вразливою, чи ворог все ж таки не рахується з втратами і намагається небо над Кримом ще захищати, тримати в захисті? Ну, тут, мабуть, не ще, вони завжди це будуть робити, тому що, ну, поки вони там є, зрозуміло, їм пора забиратися, зрозуміло, з нашого Криму, але засоби протиповітряної оборони там серйозні, їх чимало, різних типів, і С-400, С-300, Буки, Панцирі, все є. Тому треба розуміти, що ворог має там ППО, має ППО на лінії фронту, на лінії бойового зіткнення, зрозуміло, що прикриваються підрозділи їхні, вони нарощують там час від часу систему, і їх нарощують чому? Бо ми їх вражаємо. Наші пілоти теж завдають ударів ракетами «Харм», зокрема, та іншими засобами. Артилерія їх нищить, наші ударні БПЛА їх нищать. Ну, вони, відповідно, відновлюють, мусять десь зсередини країни підтягувати. Вони розуміють, що ну, повинна бути прикриття військ. Без цього сьогодні ніяк. І в Криму в тому числі. Те, що збивають безпілотники українського виробництва, які їх атакують, ударні БПЛА, і в Криму, зокрема, звичайно, що збивають. Я навіть не маю в тому сумніву, що збивають безпілотник. Це, звичайно, повітряна ціль. Ми ж збиваємо шахеди, ну, відповідно, вони теж збивають. Ну, але збивають не всі. Ми бачимо, що щось то й підгорає у них, як десь всередині, так і наяву. Ми бачимо ті кадри, які нам демонструють телеграм-канали, навіть ворожі, що є уражені об'єкти, і це дуже і дуже добре. Дронів має бути більше, їх мають бути тисячі, десятки тисяч. Не лише FPV-дрони, а і такі дрони ударного типу, які можуть долітати далеко в тил Росії, знищувати їхню критичну інфраструктуру, об'єкти паливно-енергетичного сектору, на яких вони заробляють свої криваві гроші і витрачають на війну з Україною. Кацапські ракети, якщо можна так сказати, про їхній спектр використання. Останнім часом ворог починає використовувати все те, що в них є, незважаючи на їхнє виробництво. Ми знаємо, що оборонний комплекс Росії, він мобілізований і починає активніше працювати. Але останнім часом маємо повідомлення про те, що ворог використовує застарілі типи ракет. Що можна про це сказати і ваша оцінка, чому так відбувається? Використовує, ну, застарілі та одиничні випадки, якщо ви говорите про ті унікальні випадки. Так? Ну, але ракети, ті ж самі Х-22, вони теж застарілі, можна вважати, тому що там їх призначення було знищувати авіаносні групи з ядерним зарядом. Але їх зараз застосовують також під час повітряних ударів з літаків Ту-22, М-3 і так далі. Зрозуміло, що ворог буде витрачати ракети і нові, і старі. Нові, вони більш дорогі, більш дефіцитні для них. І їх виготовляти не так просто і не так дешево, скажімо так. Одна ракета, якщо Х-101, одна з найновіших, коштує понад 10 мільйонів доларів, ну, теж окупант несе певні видатки. Ракета – це високотехнологічний вибір, це виріб, це фактично як безпілотний літак.
який потребує певного циклу виробництва. Тому ворог їх застосовує. Вже є випадки, ви знаєте, також і застосування неросійських ракет, уже задокументовано північно-корейську, про яку говорили нам наші західні партнери, вже наші правоохоронці підтвердили, що був такий тип ракет. Єдине, що вже і повідомляли наші побратими з головного управління розвідки, так що дійсно, що якість ракет гірша є, навіть тих, які вони зараз виготовляють нові. Чому це відбувається? Ну, можливо, є певний вплив санкцій на те, що ворог дійсно шукає альтернативні шляхи постачання певних компонентів для тих чи інших ракет, для їхнього використання. Ну, це із хорошою інформацією. Якщо так, то це дуже, дуже, дуже для нас добре. І ще одне додам швиденько, тому що це теж важливо. Те, що ворог показує по телевізору, якщо його гуляє по заводах, як вони там нарощують виробництво. Ви ж бачите, це не просто так робиться. Воно розходиться на весь світ по їхніх ресурсах, Russia Today і так далі, для впливу на свою аудиторію, на українців і на західну аудиторію. От Росію не зламати. От ми будемо, в нас тут все не маючи аналогу, і воно все вже йде на фронт. Такий наратив ворог використовує, щоб ну, залякати і вплинути на що, щоб ми з ними і Захід з ними домовлявся. От для цього вони це і показують. Це зрозуміло, але так само зрозуміло, що вони дістають із загашників те, що можливо і не планувалося для використання. Ракети Х-69 або ракета Гром-Е-1. Що воно таке? Ну, ракети, які вони дістають із загашників, ну, як мінімум, вони хочуть їх використати, подивитися, як вони працюють. Що воно таке? Ну, треба бачити, коли воно прилітає, наскільки воно ефективне, і робити якісь висновки. Це можуть зробити лише експерти. По-перше, підтвердити той чи інший тип ракет. Тому що інформація з'являється у нас ні звідки, можуть лише експерти. Я познайомився добре з нашим Київським інститутом судових експертиз. Вони вже вийшли навіть з певними заявами нещодавно, тому що вони саме ті фахівці, які підтверджують, та чи інша ракета була застосована, документуються і відповідно роблять певні висновки. Вони, до речі, про циркон і перші повідомили, підтвердили, що циркон, ймовірніше за все, було використано під час останньої масованої ракетної атаки. Ну так, звичайно, звертається звичайно до нас, до повітряних сил спочатку, щоб чи можемо ми підтвердити. Ну я кажу, ну вибачте, ракета, яка летить, вона просто точка на радарі, визначити можливо лише після вивчення уламків. Тому саме ті підрозділи, Національна поліція, вибухотехніки, є от згаданий інститут, які мають бути першоджерелом інформації, це ну, офіційним першоджерелом. Але все не так швидко, на це потрібен певний час для підтвердження. Чи можемо припустити, що росіяни використовують експериментальні дослідні зразки для того, щоб покращити їхні тактико-технічні характеристики, як то кажуть, в бойових умовах? Ну, звичайно, на війні краще за все, на жаль, ми в таких умовах знаходимося, випробовувати ефективність того чи іншого озброєння. Ну, давайте згадаємо керовані авіабомби. Противник їх фактично випробовував по Береславському району Херсонської області. Тоді по одній, по дві бомби вони в день запускали, дивилися, куди летить, як ми на це реагуємо, яка протидія організовується і так далі. Це от такий із прикладів. Так само новітнє озброєння, ті ж самі ланцети, які вони теж модернізують на сьогоднішній день, які збільшили дальність, радіус їхнього застосування, вони теж будуть перевіряти, безумовно, в бойових умовах. Війна – це ну, прорив технологій. Ми бачили з 2014 року, як навіть у фронтових умовах люди покращують та модернізують техніку, ті ж самі з'явилися дрони зі скидами і так далі, і так далі. Пане Юрію, ви згадали про керовані авіабомби. Так, це те, що зараз серйозний виклик так, для українського війська, принаймні на лінії фронту, тому що ворог активно використовує їх для враження наших позицій. Чи можемо те саме сказати, що ворог змінив тактику з використання шахедів дронів-вбивць, спрямовуючи їх частіше на лінію зіткнення, на лінію фронту, сподіваючись, що ми, наша оборона, не так швидко може відреагувати, і там складніше, так, на лінії фронту складніше з шахетами впоратися. Чи ми це розуміємо і чи ми зможемо їм щось протиставити?
Ну, тут не радше не відреагувати. Відреагувати можна миттєво. Ми бачимо, що їх випустили. Нас попереджають і партнери про пуски і так далі. Реакція це одне. Питання чим? Чим їх збити, от коли він підлітає до передка і спрямований на якийсь там об'єкт військовий чи на позиції. Тут складніше, звичайно, відсоток збиття буде меншим. І це я проговорюю завжди під час включень, одразу після публікації нашого зведення, що знищено там 10 із 20 шахедів. А чому половина лише? А тому, що частину дронів ворог спрямував саме от в такі зони, де їх частіше, де їх складніше, верніше, знищувати. Зазвичай дрони запускали як? Яким чином? Їх запускали вглиб території. Це далекобійна і високоточна зброя, шахет, які сьогодні 136-й основний, менший 131-й, їх спрямовують, ви бачите, аж до західних кордонів, обходячи таким чином потенційні місця нашої протиповітряної оборони. Тому відсоток інколи може бути 100%, інколи 50%, інколи, можливо, і менше. І це не говорить про те, що хтось десь там не допрацював. Це говорить про те, що ворог використовує зараз їх і на цих напрямках. Раніше вони цього не робили, бо до переднього краю можна дістати, зрештою, ракетами С-300, артилерією і так далі. Коли ви говорите чим, я собі думаю, чим. Є ж вампіри, є лазерна навідна зброя, яка більш ефективна, коли ми боремося із шахедами. Чи можемо ми говорити про те, що це дійсно новий етап у боротьбі в небі, вампіри з використанням лазерного наведення, і чи можемо ми сподіватися, що такої зброї ми можемо ефективно протистояти шахедам? У нас різні зараз є типи озброєння, які нам поставляють. Я ж кажу, від засобів РЕП до вогневих засобів і високотехнологічних, і прорив, звичайно, це ті ж самі лазерні, лазерна зброя, використання цих технологій. Велика Британія зробила такі власне речі, які можуть бути поставлені в майбутньому. Нам питання в кількості. Україна дуже велика територія, повітряний простір треба охороняти по всій лінії фронту, а також є територія Білорусі, не забувайте, море, це теж морське узбережжя, теж лінія фронту. Тому кількість цих систем має велике значення. Якщо вони в поодиноких варіантах, то, на жаль, не буде так от створено такої от міцної стіни проти тих самих шахетів. Противник буде приблизно мати дані розвідки і буде обходити. Тому чому зараз ми бачимо такі піруети ракет, облітають вони області, бо приблизно вираховують розташування і маршрути прораховують так, щоб не потрапляти в зону ураження. Тому технології, безумовно, за ними в майбутнє, хто буде їх мати більше, той буде перемагати. Ну, одна з таких технологій, те, що українське військо результативно використовує, і ви про це вже говорили, якщо я не помиляюся, це система радіоелектронної боротьби Покрова. Окрім того, що це символічне значення, да, бо Покрова має важливе значення для українського війська, але оця система, як вона себе зарекомендувала, можливо, трошки більше розкажете, як вона працює, від чого може захистити і наскільки її ефективність, зокрема, щодо шахедів. Більше, на жаль, я нічого не розкажу, бо про цю систему краще поменше говорити, скажімо так, ніж і дивитися, спостерігати, як, можливо, падають засоби повітряного нападу ворога від української РЕБ, зокрема. Тому що інколи дійсно можна без жодного пострілу використання зенітної ракети змусити упасти той самий шахет чи ракету. Бажано, щоб вона упала там, де не може завдати шкоди людям. Тому використання засобів РЕБ, воно було з самого початку, в принципі, бойових дій. Ми розуміємо, що є в нас і виробництва потужні, ну, але потреба, знову ж таки, як і в засобах вогневих, теж велика в засобах радіоелектронної боротьби. І те, що ми маємо, і власні розробки дуже-дуже непогані, це дуже-дуже хороший знак. Питання нарощування виробництва. Є також цивільні виробники, які намагаються допомагати як фронтовим РЕБ. Питання в іншому. Потрібно перевіряти, наскільки ефективне працює, тому що марні надії, що це щось врятує, а воно не працює, ну, може призвести до небажаних наслідків. Тому за РЕБом дійсно майбутнє, і треба
не лише власне виробництво нарощування, але і наші західні партнери, щоб нам теж допомагали системам РЕП. Я думаю, в цьому питанні в варіанті теж ведеться співпраця. Якщо ми будемо говорити про протиракетний захист, наскільки ефективним можуть бути засоби радіоелектронної боротьби? Чи можемо ми просити таке обладнання, чи є воно у передових країнах Заходу? Знаєте, я думаю, що в передових країн Заходу є усе, що може впливати, і воно буде ефективно працювати. Я думаю, що не проводяться консультації нашого військово-політичного керівництва, дипломатії щодо надання таких систем. На будь-який засіб повітряного нападу можна впливати в системи мереж. Тому наскільки це робиться, ми не будемо зараз там говорити, але кожний засіб він управляється навігацією і можна його глушити. Ну, на відміну від там, звичайно, реактивних систем залпового вогню чи якихось там артилерії і так далі. Це теж інколи плутають, що це ракети, але це реактивні снаряди. Пане Юрію, можливо, маєте інформацію, вчора було втішне повідомлення про пожежу на заводі МІГів в Москві. Московська пропаганда сказала, що це колишній завод МІГів, що там вже давно нічого не виробляється. Можливо, маєте якусь інформацію з цього приводу і, можливо, це якимось чином може вплинути на готовність військово-повітряних сил ворога стосовно їхньої боєздатності? Те, що відбулося, то відбулося. Всі бачили просто факт пожежі. Хто її автор, теж поки що не відомо. Я думаю, що будемо спостерігати просто за тим, що ворог про це буде говорити. Я думаю, стане відомо трішки пізніше, що там відбулося. Поки повітряні сили не можуть знати, що відбулося з ремонтом МІГів, але ми всі дуже позитивно сприймаємо таку інформацію, коли в Москві щось горить, підгорає і так далі. В якому стані взагалі літаки Москові? Як ви оцінюєте їхній стан, я маю на увазі, повітряних суден ворожих? І чи складно в Москві все ж таки підтримувати їхню боєздатність? Росія має повний цикл, на жаль. Повний цикл виробництва, ремонту, модернізації авіаційної техніки своєї. Безумовно, вони залежать від компонентів. Вони залежать від західних компонентів, тому що сучасна техніка, як літаки, гелікоптери, ракети, дрони, потребує сучасних західних комплектуючих для того, щоб ефективно працювати. Усе потребує комплектуючих, навіть їхня нафтогазові компанії, так галузь так потребує відповідних технологій для того, щоб ефективно працювати. Тому ті санкції, про які ми з вами завжди згадуємо сотні разів, вони повинні працювати. Вони не повинні отримувати росіяни, не повинні отримувати тих компонентів, від яких залежить оце все виробництво. Звичайно, робити там колеса, фюзеляжі, озброєння, ракети, певні компоненти в них є, і вони це можуть і надалі підтримувати їх в робочому стані. Продовження ресурсу літаків і вертольотів робиться і у нас, і робилося з 90-х років на 12 авіаремонтних підприємствах. У нас літаки досі літають. Завдяки тому, що в Україні ці авіаремонтні підприємства функціонували, і ми підтримуємо стан цієї техніки. І Росія, на жаль, ще зможе продовжувати ресурс своїх літаків. Сподіватись на те, що у них літаки перестануть літати, не варто. Мабуть, тут більше все ж таки до питань санкційного тиску, щоб вони не отримували технології для створення нових засобів для вбивства. На жаль, так. І, на жаль, те, що ми бачимо, незважаючи на тягар санкцій для Росії, вони все одно знаходять можливості отримувати комплектуючі. І, знову ж таки, якщо не напряму через своїх посередників, то беруть в того ж Ірану. Бо історія про реактивні двигуни для шахедів – це так само історія про співпрацю вісі зла і тих країн, для яких демократичні засади не є
не є чимось таким, до чого вони можуть бути схильними. Але сьогодні засідання Рамштайну, чергове засідання, і сподіваємося, там ми так само отримуємо інформацію про стан нашої повітряної коаліції, наскільки наші партнери дотримуються графіка. Але якщо говорити до офіційних оприлюднень там черговості постачання, як ви оцінюєте стан справ із нашою повітряною коаліцією? Коаліція авіаційна чи коаліція винищувачів, так, була створена. Туди входять дуже багато країн, навіть країн, які дуже маленькі за розміром, але вже надають таку серйозну допомогу в підготовці і в усіх організаційних процесах для навчання наших пілотів. І не лише пілотів, а інженерів авіаційних і інших фахівців наземного персоналу. Таким чином, все йде за планом, за тими графіками, які можуть зміщуватись в ту чи іншу сторону, потрібно розуміти, що Україна екстрено переходить на новий тип літака. На це потрібні роки. Це не раз говорили, що неможливо швидко перейти на F-16, от так з нуля, маючи радянську техніку, і перейти на F-16. Але ми це робимо. Ми проговорювали це з нашими західними партнерами, говорили різні терміни: 4 місяці, 6 місяців. Ми держава, яка вперше робить такий швидкий перехід на F-16. Нагадаю, що рішення було прийнято не так давно. Не так давно поїхали пілоти, перша група на навчання в Данію, потім інша група поїхала в Сполучені Штати, ще випускники минулорічні навчаються в Великій Британії і в інших країнах. Коли саме буде та дата, коли саме льотчики приїдуть, зараз вам ніхто так принципово точно не скаже, може йти мова про період. Потрібно, щоб усе було готово в Україні, щоб була підготовлена інфраструктура, адаптована під F-16, навчені пілоти, навчені інженери, які будуть програмувати ті ж самі ракети та бомби для ударів. Це дуже важливо. Льотчики повинні теж не літати просто навчитись, а воювати, застосовувати оті бомби та ракети проти окупантів, забезпечуючи перевагу в повітрі, забезпечуючи удари по наземних та надводних цілях. Все це в комплексі повинно бути готове, тоді він з'явиться вже безпосередньо на наших оперативних аеродромах і зможе робити результат. Ну і ми пам'ятаємо те, про що ви говорите, але зайвий раз треба про це нагадати, що це ж і величезна інфраструктура, обслуговування, логістика, велика кількість людей, яке має навчитися підтримувати цей літак в боєздатному стані. Це ж не лише льотчик, не лише пілот, це величезна інфраструктура, яка цей літак підтримує, так, обіймає, я би так сказав, і дає можливість йому виконувати функційні обов'язки. Але я вам хотів нагадати нашу розмову свого часу з командувачем Військово-повітряних сил України, з паном Олещуком. Він тоді, знаєте, так говорив про інші літаки із такою мрійливою надією. То хотів запитати вас, ми вже не думаємо про Єврофайтер, про Гріпен, про А-10, наприклад, або про військовий тип літака, що випускає той самий Ембраєр. Чи варто Україні дивитися на розширення спектру військових літаків? Дивіться, по пріоритетності, звичайно, ми F-16 став на перше місце. Це те, що це багатоцільовий літак, який відповідно допоможе завоювати перевагу в повітрі. Це перш за все нам потрібна перевага в повітрі протидії російській авіації. Це перехоплення ракет та дронів всередині країни. Це завдання ударів по наземним надводним цілям, про що я вже казав. Але все ж таки нас навіть у візії до 2035 року було прописані літаки, які ми розглядаємо для того, щоб вони посилили склад повітряних сил, не просто посилили, а замінили радянський парк техніки, який вже дуже застарілий і морально, і фізичний. Тому, безумовно, був командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук і в Швеції, де дивився Гріпіни разом з фахівцями, навіть залишив кілька людей для того, щоб змогли оцінити перспективу отримання цієї техніки. Так, можливо, не великі кількості, але Швеція розглядає і перспективний винищувач, як і має зараз Сполучені Штати F-35, так і шведи розробляють нового покоління Gripen, який зможе бути дуже і дуже ефективний, не гірше за F-35. Тому перспектива отримання Gripen
які зараз є можливість передати Україні, розглядається з перспективою подальшою пересісти на кращі типи техніки. Також розглядаються інші варіанти посилення нашої компоненти авіаційної. Ну, поки що пілоти навчаються саме на F-16. Навіть перехід з F-16 на інший тип літака буде легшим, ніж це робити з радянської техніки. Тому зараз навчаємось на різних майданчиках, використовуємо різні майданчики. Також от, про що йде мова, що кожна країна може долучитися. Хтось навчає пілотів, хтось інженерів, хтось англійської мови, хтось фінансує власне це навчання, тому що це теж важливо. Люди, які проводять інструктори, так їх потрібно розподілити по тих майданчиках, де навчаються. Це треба профінансувати підготовку пілотів. Польоти на літаках, які вже проходять в Данії та Сполучених Штатах Америки з інструкторами, це теж процес фінансування. Це теж хтось має на себе взяти ці зобов'язання. І ми не єдині, підкреслю, хто хоче перейти на F-16. Дуже багато країн стоять в черзі. Пане Юрію, ви частково відповіли на запитання, але якщо наші пілоти опанують F-16, то на F-35 їм буде набагато легше, наскільки я розумію, перейти. А якщо на інші типи західних літаків, це треба починати з нуля, чи базова підготовка на F-16, вона допоможе і швидше опанувати і іншу європейську авіатехніку? Ну, бачите, в літаків навіть західного зразка вже є споріднене озброєння. Так, вони можуть використовувати деяке озброєння із того літака. Це вже величезний плюс, що уніфіковане так під різний тип літака. Це вже правильно. Англійська мова, будь ласка, відносно опанована. Далі фактично система управління літаками теж не надто сильно відрізняється. Тому буде значно і значно легше пересідати на новий тип літака. Чим технологічніший літак, тим менший вплив людини є на бойову роботу. Людина, безумовно, грає велику роль, але ви бачите, що технології не стоять на місці. Вже і штучний інтелект скоро буде управляти. Уже розробки є відповідні щодо дронів. Тому безпілотний F-35 теж розробляється сьогодні. Тому за цим майбутнє, але нам треба думати про своє. Ми стоїмо зараз на порозі того, щоб вступити в клуб F-16. Якщо ми вже вступаємо в цей клуб країн, то безумовно рух у нас буде тільки вперед до новітніх технологій. І ми, думаю, цей шлях пройдемо. Пане Юрію, принагідно, знаю, що ви маєте можливість спілкуватися з нашими пілотами. Дозвольте через вас вітання їм передати від усіх наших глядачів. І я думаю, що вони самі відчувають, але ми якомога швидше чекаємо їх в Україні, аби вони могли всі свої знання і навички застосувати тут, у захисті українського неба. Дякую вам за розмову. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був на зв'язку із нашою студією. Спасибі велике за розмову. Спасибі вам.